Пані Олено, сьогодні насправді був важкий ефір на велику кількість важливих тем. І перше запитання до вас, відповідно, що для вас все-таки оця трагедія з українським літаком? Це все-таки прослідковується рука зі сторони Росії чи нещасний випадок? Як ви це бачите, як людина, яка все-таки має більше досвіду в воєнній, військовій справі? Ви знаєте, так як у мене в організації, нас в організації дуже багато людей, які пройшли не одну війну, тобто були в Югославії, в Іраку, воювали на сході країни, тобто вони стверджують, що все-таки по падінню літака, по цьому всьому, тобто що літак підбили. Я впевнена, що це не випадковість, що підбили, власне, український літак. І, звичайно, хотілося чіткої реакції від держави, тому що ми пригадуємо всі, коли на Донецькому збили літак Боїнг, і світ так потрошки замовчував. Тобто кожен громадянин кожної країни має розуміти, що якщо ми на вбивство, на смерть людей будемо дивитися спокійно, чекати, як нас запевняють з екранів, давайте дочекаємося офіційних версій, тобто це все притишування. Сьогодні через чиїсь інтереси, політичні сварки, інтриги загинули люди, це загинули чиїсь діти. Тобто я собі взагалі не уявляю такого. І, звичайно, реакція має бути суспільства в цілому жорстка, тому що ми пробачаємо, закриваємо очі на одне, пізніше відбувається інше. Дуже прикро, дуже співчуваю, і це величезна-величезна трагедія. Крім того, ми сьогодні в ефірі згадували побиття активістів у Соснівці. Насправді резонансна тема, тому що після Майдану, коли беркутівці дозволили собі побити людей, і не тільки побити, а й вбити, це повторюється вже після Революції Гідності на території Західної України. Як ви бачите оцей розвиток подій далі? Тому що вже скільки часу створена слідча комісія, а ми результатів так і не почули. Ми маємо зрозуміти після оцих подій усі для себе, що поліція тут не для того, щоб нас, мешканців Львівської області, захищати. Вона для того тут, щоб бити нас і нагинати, ні для чого іншого. Тому що якщо поліція перевищила повноваження, очільник мав подати відставку як офіцер, як маючи якусь офіцерську честь, в першу чергу. Тобто нам всім показали, що якщо ми будемо робити так, як не підходить, нас будуть бити і на нас будуть відкривати кримінальні справи, що ми, зрештою, і бачимо. Тому що ми розуміємо, що політика держави ведеться така, яка мешканцям Львівщини точно не прийнятна. Оце какая різниця і все інше. Тому, звичайно, Львів не буде мовчати. Для того, щоб Львів змусити мовчати, почнуться такі репресії, відкриття кримінальних справ, повістки і всі інші речі, що ми, зрештою, зараз і бачимо. Тому, скажімо так, така відсутність розслідування по подіях, вона для мене є зрозумілою, але як для юриста, як для адвоката, вона для мене є неприйнятною, тому що в цій країні має діяти закон. І він однаковий для всіх, а особливо для очільників поліції. Вони мають бути взірцем, вони мають показувати усім нам, як повинен дотримуватися закону. Саме про очільників поліції сьогодні теж згадували в ефірі. Це опублікований аудіозапис, начебто на якому представниця очі відомства керівних ланок поліції забороняє вносити в єдиний реєстр досудових розслідувань правопорушення, начебто це псує статистику. Є вже заява прокуратури, ДБР взялося за справу, але тим не менше, як ви бачите цю всю історію? Бо трошки, якщо це доведеться, цей факт, стає мені як громадянам, єдиному мешканці Львівщини, і, думаю, тільки мені, нашим глядачам, трошки страшно, м'яко кажучи. Ну, власне, згідно норм чинного законодавства, втручання в роботу слідчого будь-яким чином, навіть начальник райвідділу поліції не має права вказувати слідчому, тобто веди справу так чи так, тобто слідчий не упереджений у своїй роботі. І такі речі, вони не те, що насторожують, тобто це просто неприйнятно згідно чинного законодавства. Тобто одна людина в області, одна буде вирішувати, чи це був злочин, чи це не було злочину. Тобто одна людина буде приймати за всіх рішення. Це не те, що протизаконне. Такого я, напевно, як адвокат, не знаю ще з часів Януковича. Тобто зараз робиться повний безлад. І все, що стосується поліції, це є повний безпреділ. По-іншому цього просто не назвеш. Тому що ці речі, вони якісь не вкладаються в здоровий глузд. Тобто такого, щоб такі речі відбувалися, щоб такі речі, такі вказівки давалися, незаконні вказівки, тобто на нарадах, вони є неприпустимими, антизаконними. Я думаю, все-таки, що ми усі маємо тримати руку на пульсі, щоб ця справа таки дійшла до суду і винні були покарані. Тобто, щоб всі розуміли, тобто, щоб законом працівники поліції бавитися і зневажати його просто не можуть. Пані Олено, є ще запитання в контексті зневажання законом. Чи ви все-таки подали в суд? Тому що на попередньому нашому одному з ефірів ми з вами також спілкувалися в пошову. Ви казали, що ви будете подавати в суд на медіа, яке
неправомірно, без, на вашу думку, фактів, назвало ваших побратимів, добровольців псевдоактивістами і псевдоатовцями. Яка зараз ситуація? Чи таки подали до суду? І що зараз відбувається? Ситуація ще продовжилася. Мало того, що видання, які наближені до Андрія Садового, образили побратимів лише за акцію пікету тітушками, все зайшло ще більше. Це видання опублікувало нещодавно, що буцімто я підробила диплом Київського університету, де я ніколи не навчалась, як я ніколи не навчалась в Одеському чи Харківській академії. Тобто я закінчила Львівський університет бізнесу і права, це останнє місце мого навчання. На підставі цього диплому я отримала адвокатське посвідчення. І, звичайно, такі речі прикро мені читати, тобто, тому що Андрій Іванович, замість того, щоб попросити вибачення, він продовжив своїм виданням виливати бруду і просто безпідставної брехні. Тому, звичайно, позов з приводу цих речей, попередніх речей готується. Тобто, судові стяганини – це завжди дуже довгий процес, тому що треба зібрати дуже багато документів, гарно підготувати позовну, і тому… Позовів буде близько 60. Окрім того, сьогодні я звернулася до колеги адвокатів, адже мене звинуватили в підробці диплому, якого я не робила, і якого я ніколи нікуди не подавала, не з'ясувавши навіть, тільки лише сьогодні кваліфікаційна комісія адвокатури отримала запит Західнет, на якій підставі я отримала свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, на підставі якого диплому. Тобто вони спочатку збрехали, а потім подали перевіряти інформацію. Тобто це суперечить усім нормам журналістики, тому що уся інформація, яка подається, має бути перевірена. І, звичайно, я чекаю реакції від Національної асоціації адвокатів України, тому що це не лише мене образило, ображають всю адвокатуру, що начебто можна зробити підробний диплом і отримати свідоцтво адвоката. Тобто це приниження моєї професії в першу чергу. Але я до цих речей ставлюся спокійно, тобто в судовому порядку ми оці всі речі доведемо, спростуємо. І якщо Садовий думає залякати нас якимось таким брудом, ви знаєте, це просто смішно, тому що якщо почитати на російських сайтах, про нас пишуть ще значно гірші речі. Прикро, що львівські видання, львівські журналісти опускаються до такого рівня жовтої преси і виконують оці такі забаганки мера брехливі. Але маємо те, що маємо, але мерами будемо пікетувати, руку на пульсі тримати, судитися також будемо. Тому що якщо хтось думає, що нас не злякала війна і пулі на сході, вони нас залякають якимось цими такими фейковими новинами, вони дуже сильно помиляються. Кожен понесе відповідальність за свої діяння – юридичну, судову і іншу.